Сценарій цього відео був написаний задовго до того, як до мене приїхала ця коробочка. По сценарію в кадрі повинен був з'явитись чорний пакет для сміття. Потім цей пакет планувалось помістити цей роутер з Юксель Кінетік Гіга 3, це дуже непоганий роутер, гігабітні LAN-порти Wi-Fi 5. Що таке ОНУ-термінал, я думаю, ви знаєте, пояснювати не потрібно, теж в цей пакет. Безвентиляторна міні-ПКшка на Intel Celeron N5105 теж поміщалась би в цей пакет. Але справа в тому, що коли до мене все ж таки доїхала ця коробочка, довелося переписувати повністю весь сценарій. І зараз маленьке порівняння розмірів цієї коробочки, наприклад, з роутером, а також з міні-ПКшкою. Давайте познайомимось ближче. R86S, модель G3. На борту цього девайса Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, 3 порти Ethernet по 2,5 Гбіта, Intel 225V, 2 USB 3.0, HDMI 2.0, є роз'ємчик для microSD-карти, і саме цікаве, 2 SFP+ порти по 10 Гбіт кожен. А це дуже схожий девайс. Огляд про нього я робив десь 8 місяців тому, теж 2,5 гігабіта порти. Безвентиляторна тут стоїть Intel Celeron N5105. На цьому девайсі в мене стоїть Proxmox віртуальне середовище, стоїть Home Assistant, стоїть кліпер для керування 3D-принтером, кілька докер-контейнерів, які я інколи використовую, а також невеличке файлове сховище на 1 терабайт. Я намагався також зробити з цього пристрою програмний роутер. І проблема заключалась в тому, що було неможливо підібрати міні-PCI-карту для того, щоб зробити точку доступу Wi-Fi з цього пристрою. 8 місяців тому на розетці я знайшов біля 1000 плат материнських з портом 2,5 гігабіта. Зараз цих материнських плат більше 2000. А от з роутерами на той час була ситуація дуже дивна. Всього-навсього 3 моделі були, у яких були порти по 2,5 гігабіта в секунду 8 місяців тому. Але на сьогодні модели роутерів, які підтримують 2,5 гігабіта в секунду, біля 70 штук за 8 місяців. Ethernet 2,5 гігабіта в секунду працює з тим самим кабелем, по якому бігає 1 гігабіт в секунду. Тобто перекладати мережу для того, щоб користуватися швидкістю 2,5 гігабіта в секунду, не потрібно. Міні-ПК сьогоднішнього огляду від компанії GoWin. Ця коробочка купувалась для того, щоб один порт SFP+, під'єднати на швидкості 10 Гбіт до файлового сховища, швидкого сховища, а в другий порт вставити звичайний SFP-гігабітний, прокинути оптичний кабель на 2 кілометри, а з другої сторони SFP-шка повинна була під'єднуватись до подібного пристрою. Це в мене малесенький PoE-свіч, а там стояв досить великий PoE-свіч. Такі пристрої використовують для живлення камер відеоспостереження. Перекидати Ethernet-кабель на велику відстань ніхто цим займатися точно не буде, бо Ethernet-кабель як мінімум не любить блискавок. Оптичні кабелі можна перекидати на дуже велику відстань, і вони зовсім не бояться грози. У якості SFP+ порту тут використовується мережева карта Mellanox Connect X3. Ці карти стояли десь на якомусь серверному обладнанні, але справа в тому, що часи змінюються, і 10 гігабіт на сьогодні – це капець як мало. Тож ці карти знімаються і можна навіть придбати на eBay за 180 баксів. Якщо з якогось дива ви захочете зробити 10 гігабітну мережу, то, наприклад, CX311 Mellanox зживаний коштує 47 баксів PCI-Express карта. Карта з оптичним патчкордом і SFP+ 10 гігабітними модулями обійдеться вам 80 баксів. Тобто реально $120-130 і у вас вдома 10 гігабітна мережа. Якщо у вас вдома є 10-гігабітна мережа, напишіть, будь ласка, в коментарях, навіщо вона вам, як ви її використовуєте. На AliExpress ви знайдете мільйон різних SFP-модулів, але справа в тому, що сумісність може бути під питанням. Але на OLX ви теж знайдете мільйони цих модулів. Розібратись в них дуже важко, тож купуйте там, де вас проконсультують. Замінити ОНУ на SFP-джепон теоретично можна, але чомусь мені заломили на OLX таку ціну, яка втричі більша, ніж сам термінал. То я ще двічі подумаю, чи потрібно міняти, чи не потрібно. Таких дивних пристроїв в моїх руках ще не було. Живиться він від 12-вольтового блоку живлення 36 Вт максимум. Як тільки подати на нього живлення, він вмикається, в біосі відключити це неможливо. Споживає цей девайс в спокійному режимі біля 12-13 Вт. Але якщо його піднавантажити, то споживання зростає до 25-27 Вт. Корпус виконано з алюмінію, якість виконання просто не те, що невідмінно, а невідмінно з плюсом. Швиденько розбираємо і дивимося, що там всередині.
Відсік для того, щоб поставити NVMe. NVMe в комплекті не йде. Кришка металева, алюмінієва, зроблена таким чином, що на NVMe можна наклеїти термопрокладку, і диск буде віддавати тепло на цю кришку. Всередині стоїть eMMC-чіп. Це щось середнє між microSD-картою і SSD-диском. Він повільніший за SSD, але швидший за microSD-карту. Але надійніший, ніж microSD-карта. Вентилятор, який ніколи не вимикається, другий вентилятор для процесора, який ніколи не вимикається, отворів для вентиляції тут дуже багато. У якості NVMe диска буду використовувати дешевенький китайський NVMe-шка, коштує він щось 15-16 доларів, 256 ГБ. Всередині стоїть вживана карта Mellanox Connect X3. Модель карти 342A. І ця карта вставляється в PCI Express Riser. І в принципі, якщо цей Mellanox не потрібен, його можна просто вийняти для економії електроенергії. На материнській платі міні-ПК встановлено 3 інтелівські чіпи Intel 225V. eMMC-чіп на 128 ГБ. Вентилятор процесора теж ніколи не вимикається, радіатор досить невеликий, але його цілком вистачає для охолодження N6005. Intel Pentium Silver N6005 – це те саме покоління, як і N5105. Але цей процесор приблизно по швидкості такий самий, як Intel N100. 11-те покоління є Intel UHD графіка. Підтримка пам'яті написано, що до 16 ГБ, насправді підтримує 32 ГБ. 4 ядра, 4 потоки. TDP дуже невеликий – 10 Вт. Оперативна пам'ять Мікрона LPDDR4 2933 МГц. Ну і ось моє саме велике розчарування – Wi-Fi-на карта Intel AX201. Біда мого пристрою в тому, що тут використовується модуль Wi-Fi 6 AX201 від компанії Intel. Модуль наче непоганий, є Bluetooth 5.2, максимальна швидкість 2,4 Гбіта в секунду. MioMIMO OFDMI теж підтримується, але справа в тому, що цей модуль не хоче працювати як точка доступу. Девід, що з компанії GoWin Solution, написав мені, що скоро буде новий модельний ряд з літерою N. Цей модельний ряд буде вироблятись на процесорах Intel N95 та Intel N100. І більш за все, що там буде стояти Wi-Fi на карта, яку можна буде використовувати як точка доступу. Десята вінда автоматично не підтягнула драйвери ні для Ethernet, ні для Wi-Fi, ні для eMMC. Тож довелося ще встановлювати драйвери. NVMe працює на цій материнській платі в режимі PCI Express 3.0 по одній лінії. Швидкість по Ethernet до локального комп'ютера досягала 2,5 Гбіта. Швидкість по Wi-Fi до мого старенького роутера Zixel Kinetic Giga 3 склала приблизно 580 Мбіт в секунду, а може досягати до 2,5 Гбіт. На цьому міні-ПК можна дивитись відео в 4К, але справа в тому, що цей комп'ютер не для цього зроблений абсолютно. PFSense встановлюється на eMMC, не захотів побачити Wi-Fi-ний адаптер. OpenSense теж інсталюється без проблем на eMMC-карту, бачить Wi-Fi-ку, бачить Ethernet, але не бачить Mellanox. Вімкнути режим точки доступу на Wi-Fi карті просто неможливо. Debian 11 побачив всі мережеві пристрої. Для роботи з віртуальним середовищем Proxmox на процесорах Intel з маркуванням N бажано встановити Linux Kernel 6.2. Але якщо щось не буде працювати, то є ще Proxmox Edge Kernel. Також можна оновити мікрокод процесора. Proxmox базується на Debian, тож побачив він всі мережеві пристрої. У модельного ряду, який продається зараз на AliExpress, є додатковий USB 2.0 порт. HDMI-вихід зроблений в вигляді microHDMI. Живлення відбувається за допомогою Type-C роз'єма. Мережеві карти замість i225 використовується i226V. Ціни на ці девайси, ой, які не маленькі. На цьому поки що все. Дякую вам за перегляди і до нових зустрічей.